Це Жанна Магурська з міста Берегово. Вона проживає та має бізнес у будівлі у центрі міста на вулиці Шевченка, 1. Проте життям це не назвеш. В тому проблема, що так, як в нас магазин, я там і проживаю, а в сусідів, так як немає своєї парковки, то вони завжди паркуються перед нами. Шофер завжди вигружає свій товар там, їхні клієнти завжди паркуються там. Коли їх попросить, щоб вони забрали машину, то вони не забирають чи оскорбляють. 5 разів в мене квартира була затоплена, і не одного разу вона, так як хазяйка, не підійшла і не обсудила зі мною питання. Із-за них ми поміняли 4 кондиціонери. Епогей цієї історії – антисанітарія перед будинком Магурських. Адже відвідувачі кафе, що поруч на суміжній ділянці, на підпитку регулярно випорожнюється в усіх сенсах цього слова прямо перед під'їздом. І перед воротами гадять, які я постійно за ними убираю, які я постійно за ними мию. Є на дискові записано, як жіночка зайшла до них. Ми не знаємо, що вона там їла, туалетом скористатися вона не могла. Вона вийшла на вулицю, і я не хочу і не можу навіть сказати, що вона перед нашими воротами зробила. Ми написали скаргу у міську раду і в санепідінстанції, на яку ніхто не відповів. І скільки ми не писали заяв, із міської ради повністю бездіяльність. Родина неодноразово зверталася до правоохоронних органів, поліціянти складали протокол, але, як кажуть, віз і досі там. Тож заручилися підтримкою юриста. До мене звернулася моя клієнтка з проханням встановити умови, на підставі яких документів використовується земельна ділянка суміжними землекористувачами. І вказала на численні порушення їх прав з боку суміжних землекористувачів. Коли ми отримали документи, ми дізналися, що землі використовуються на неналежній основі, а саме передано землі для господарського використання в постійне користування міською радою, виконавчим комітетом міської ради. Тобто на той момент, згідно того кодексу, згідно якого видавалося, саме на 2000 рік, вказані документи не давали права отримувати вказану земельну ділянку. Крім того, що суміжна ділянка надавалася виключно для ведення сільського господарства, а не для господарського використання для закладу харчування, адвокат ще з'ясував, що її власники не платили і досі не сплачують жодної копійки до міського бюджету за оренду землі. Тоді як пані Жанна – сумлінний платник податків, що не може не обурювати. Ми запідозрили в діях тих осіб, які на той момент видавали ці документи, ну, як мінімум, або наявність кримінального, або цивільного правопорушення, адміністративного правопорушення, в зв'язку з тим, що ці землі фактично, згідно теперішніх умов землекористування, мали бути надані в оренду, і міський бюджет з цієї участка землі, ділянки землі, мав отримувати якісь кошти в рахунок оренди. Ну, в подальшому ми звернулись до суду, в першій інстанції ми ініціювали проведення експертизи, в зв'язку з тим, що міська рада взагалі не могла надати будь-якої технічної документації, яка стосується цієї земельної ділянки, окрім заяви особи про те, що вона хоче цю земельну ділянку і рішення виконавчого комітету, іншої будь-якої технічної матеріалів не дали, тому експертиза не була проведена. Крім того, позивачам у суді першої інстанції відмовили у зв'язку із закінченням строків давності, хоча стало відомо про порушення прав лише з моменту отримання відповіді на адвокатський запит. Адвокат подав апеляцію щодо порушення прав пані Жанни та строків давності, зібравши усі документи, які підтверджують факти порушень. Колеги порадилися і ухвалила. Ми виконаємо розгляд справи. Ми вважаємо це поважні причини, право особи бути в судовому засіданні. Попри заперечення позивача, засідання не відбулося у зв'язку з неявкою відповідача. Вказана причина – карантинні заходи. Дату розгляду справи призначили на 16 грудня 2020 року. Будемо стежити.